В Черкасах триває ліквідація ракетної атаки росіян. Нагадаю, в ніч на четвер уламки збитої ракети зруйнували готель. 11 людей отримали поранення, двоє у важкому стані. Через вибухову хвилю постраждав і ринок, що навпроти. Як там усувають наслідки ракетного терору росіян, бачила Ірина Васюра. Рятувальники завершують розбирати завали готелю. З місця падіння уламків ракети вивезли понад 500 тонн сміття. Російську ракету сили ППО збили 2 дні тому. Бойова частина снаряду впала на готель у середмісті Черкас на світанку. Цей зазвичай жвавий район, де чимало торгових яток та офісів, ще спав. Завдяки цьому вдалося уникнути великої кількості жертв. Постраждало 11 людей, 6 з них у лікарні. Там у нас були смісителі, стояли цілий ряд. Осколок пробілено, дірка наскрізь пробіла, щоб це був робочий день, був, то можна було голову там відрубати. Руслан демонтує те, що залишилося від його робочого місця. Чоловік більше 10 років продавав тут сантехніку. Тепер на місці кіоску згарище. Лише за попередніми підрахунками товару згоріло на 35 тисяч доларів. Було все, ну а зараз все згоріло. Так що, ну нічого, треба вже далі. Так що, руки, ноги є, будемо працювати. Поряд була крамничка Андрія. Замість поличок із товаром тепер тут попіл та кіптява. Позвонили, приїхав, побачив, воно трошки тліло, потім спихнуло все швидко і все. І потім нічого не стало. Уникнути збитків вдалося лише тим підприємцям, які тримали товари на складі. Люди кажуть, пощастило, що в ранню годину ще не почали сходитися на роботу працівники. Грузчики, кое-хто приходить до 6 годин, щоб товар розложити. Ну, вроді би всі цілі. Осколки скрізь, навіть на цьому домі. І там от осколки, так що, може, більше було постраждало. У мешканців будинку теж збитки, вибиті шибки та двері. Допомогти з ремонтом пообіцяла міська влада. Більше 500 віконних і дверних блоків потребують заміни. Це близько 4,5 мільйонів. Містом прийнято рішення повністю компенсувати людям заміну вікон і дверей. Грошова компенсація виплачуватися з міського бюджету не буде. Люди можуть зареєструватися, якщо є пошкодження в квартирі, відповідних до державних програм. Також міська влада планує розробити програму часткової компенсації збитків постраждалим підприємцям. Проте її ще повинні будуть затвердити депутати. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».